Авдіївка, Бахмут, це лише Велика Новосілка і Нью-Йорк. Села Карлівка та Бердичі цієї доби перебували під обстрілами російської армії, повідомляють поліцейські. Окупанти зруйнували 21 житловий будинок. За добу маємо двох поранених цивільних осіб, чоловіка і жінку, 58-го і 60-х років народження. На ранок масований обстріл десь 6:05 центральної частини міста. Ну і потім майже там кожну годину маємо обстріл там по 10-15 хвилин. Штурмові дії на позиціях навколо міста більше там 30 по 7 позицій. Ну все відбилось. Ці розбиті вулиці звільнена від російських окупантів село Богородичне на Донеччині. В одному із зруйнованих будинків живе 67-річна Наталя Васильівна. Ось тут я обіцяю. Ось він, російський мир. Вони біжали, навіть партки свої позабивали. Ось він. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну родина Наталі виїхала, жінка залишилася. Деякий час переховувалась від обстрілів армії РФ у Святогірській лаврі. Наталю намагалися депортувати до Росії, їй вдалося втекти в Ізюм. Нині вона повернулася у своє село. Тут стояли дагестанці. Я коли прочитала «Злої волки», от це я цим буряком замазувала. От це от. Я не могла просто це все бачити. Будинок Наталі згорів ще наприкінці травня. В нього влучила російська ракета. На його руїнах наразі жінка живе з котами та собаками, яких прихистила у себе за час війни. Олександра Зос, новини на Суспільному, Донбас.